9 січня горіла Ніжинська меблева фабрика. Після 14:30 рятувальники виїхали на гасіння пожежі. За попередньою інформацією, це сталося внаслідок вибуху опалювального котла у котельні. Вогонь перекинувся на покрівлю цеху з виробництва палетів. За 2 години пожежу вдалося локалізувати. Вона охопила площу у 200 квадратних метрів. О 10 годині вечора її ліквідували. Жертв та постраждалих немає. До гасіння залучили 20 осіб та 5 одиниць техніки, повідомляє прес-служба ДСНС на своїй сторінці у Фейсбук.